Брав хабарі грошима і бензином. Головний тюремник західного регіону відсидить за гратами 5 років. Таким є рішення апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Йдеться про Михайла Дзюдзю, який, окрім всього іншого, є депутатом Львівської обласної ради від Європейської солідарності. Викрити хабарника допомогли його підлеглі із Волинської області. 21 квітня апеляційна палата Вищого антикорупційного суду винесла вирок чиновнику Михайло Дзюдзя проведе за гратами 5 років. Рішення набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржене до касаційного кримінального суду у складі Верховного суду. Історія, в яку вляпався Михайло Дзюдзя, трапилася у березні 2020 року. Чиновник завідував усіма колоніями і слідчими ізоляторами західного регіону. Був депутатом Львівської обласної ради від Європейської солідарності Порошенка, але мав слабкість, брав хабарі і сталося так, що його затримали правоохоронці. Якщо є бажання, то це можна зробити в будь-який спосіб. Заяву в правоохоронні органи на Михайла Дзюдзю написали його підлеглі. Керівник Маневицької та Цуменської колоній, що на Волині їм, очевидно, набридли щомісячні побори керівника. Було так, якщо керівники колоній і слідчих ізоляторів не хотіли, аби до них прийшли з ретельною перевіркою, то вони мали платити дзюдзі гроші. З окремих колоній чиновник брав бензином, простіше кажучи. Хоче спокійно і без проблем працювати. Плати закінчилося все тим, що 11 березня 2020 року правоохоронці затримали чиновника в той момент, коли він отримував від підлеглого одну тисячу доларів. США. в набу зазначали, що дзюдзя вимагав та щомісячно отримував хабарі від підпорядкованих йому керівників установ. Минуло три роки, і дзюдзя за свої діяння отримав покарання: п'ять років за гратами, а іще хрест на політичній кар'єрі. Напевно, бо ж у 2020 році у виборчий список європейської солідарності дзюдзя потрапив уже після затримання його на хабарі. Марія Петручик для новин на часі.